Щоб накласти тракційну шину, потрібно 2 людини. Одна особа утримує пошкоджену кінцівку, а друга накладає шину. Визначити довжину необхідної шини можна, вимірявши довжину неушкодженої ноги пацієнта. Верхнє м'яке кільце слід розташувати під ділянкою сідниці, прилеглої до сідничного бугра. Дистальний кінець шини повинен виходити за межі щиколотки приблизно на 15 см. Розташуйте лямки на шині так, аби вони підтримували стегно та гомілку. Вирівняйте стегнову кістку, потягнувши вручну за щиколотку. Після застосування витягування слід повторно оцінити нервово-судинний стан дистального кінця ушкодженої кінцівки. М'яка частина шини повинна впиратися в сідничний бугор. Розташуйте тракційну шину навколо щиколотки та стопи пацієнта, в той час як інша особа підтримує ручне витягування ноги. Нижній ремінь повинен бути трохи коротшим або принаймні такої ж довжини, як 2 верхніх перехресних ременя. Прикріпіть зачіпку для гомілково-стопного суглоба до тягового гака, поки інша особа підтримує ручну тракцію та фіксацію. Застосовуйте витяжіння поступово за допомогою ручки брашпиля, поки кінцівка не набуде стабільного положення або поки біль і м'язовий спазм не зникнуть. Повторно оцініть нервово-судинний стан пошкодженої кінцівки. Якщо після витяжіння перфузія кінцівки дистальніше місця травми погіршується, поступово послабте тракцію. Закріпіть решту ременів. Після кожної маніпуляції необхідно контролювати та фіксувати в документації кровотік та іннервацію кінцівки.